Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 хвилин тому поблизу Харкова був збитий ІЛ 76 з десантом на борту. Навігація літака, мабуть, збилась. Одразу відпрацювала ППО. Не встигли розвернутись навіть. Загинули всі 70 десантників. Та екіпаж на місці збиття працюють ЗСУ, пише телеграм-канал «Топор помсти». Офіційно про це мовчать пропагандисти. Уже і старять. Росія готує 300 тисяч військових для атаки на Харків. Пише за телеграф, оскільки зсу починають визнавати, що контрнаступ застопорився. РФ хоче забрати ініціативу та скористатися цим. Противник зосередив дуже потужне угруповання: 100 тисяч осіб особового складу, 900 танків, 550 артсистем та 370 систем реактивного залпу, сказав полковник Сергій Череватий. Паралельно з цим ворог готує велику десантну операцію понад 40 іл 76 із десантом на борту. Харків готується. Військові не виключаючи російські окупанти можуть знову піти у наступ на Харків та Куп'янськ. Проте засу відстежують дії противника та у разі атаки готові до відповіді. Вони намагаються там, у напрямку Куп'янська, контратакова. Але ситуація контрольована і вона схожа з Лиманським напрямом. Тобто, їхні дії там ми бачимо і ми їх купіруємо, сказав він. Водночас, Чириватий додав, що Харків та область готова до можливих дій окупаційних військ. Захисники відстежують маневри ворога на цьому напрямку. Теоретично вони можуть здійснити такий удар на будь-якому напрямку. Важливіше те, що вони постійно в нас у полі зору. В нас дуже потужна розвідка. Харківська область на поготові. Там є підрозділи, загартовані в боях, які зустрінуть ворога, пояснив речник. Чириватий нагадав, що Харків. Стояв на початку вторгнення, коли жителі швидко записувалися в тероборону і разом з захисниками дали відсіч кремлівським військам. Зараз військові частини ЗСУ знаходяться в постійній бойовій готовності на харківському напрямку. За даними західних військових експертів, Росія може піти в наступ 2024 року, коли кліматичні, логістичні та кадрові умови стануть сприятливими для більш масштабної операції. Зокрема, західний військовий експерт, генерал-майор австралійської армії відставці Мікраєн, каже, що окупаційні війська дійсно можуть піти на новий штурм України цього року, проте їм потрібно опрацювати певні стратегічні чинники за його словами. У Путіна після виборів є три варіанти ведення війни: продовжувати в нинішньому темпі, активізувати операції або припинити вторгнення. Найвірогіднішим і найнебезпечнішим для України є новий великий наступ цього року. Протягом кількох місяців росіяни проводять тактичні дії на сході та півдні України. Це допомагає їм зібрати розвіддані про українську оборону, адаптувати доктрину та підготовку сухопутних військ. Проте Росії. Потрібно буде застосувати деякі стратегічні зміни безпосередньо перед широкомасштабним наступом, зокрема, провести ще одну мобілізацію, наростити запаси боєприпасів, розв'язати проблему з виробництвом бронетехніки, послабити мережу ППО України та її розвідувальні зусилля. Росіяни також розглядатимуть можливі варіанти розвитку подій після успішного наступу, чи призведе це до більшого втручання НАТО або до кризи довіри на Заході. Неминучою частиною їхнього підходу будуть ядерні погрози. Експерт вважає, що нинішні російські. Операції є прелюдією до масштабнішого наступу. Вони намагатимуться максимізувати територіальні здобутки та завдати якомога більших втрат Україні. Це може призвести до посилення дипломатичного тиску на Київ з метою досягнення результату переговорами, що стало б катастрофою, за словами Райана, саме зараз західні країни мають забезпечити всю необхідну підтримку для захисту України 2024 року, поки вона відновлюватиме свої збройні сили, а захід свій оборонно-промисловий потенціал. Одним із можливих напрямків нового. Наступу Росії є Харківська область. Очільник ОВА Олексій Нігубов каже, що наразі на півночі Харківщини не зафіксовано значної концентрації російських військ для того, щоб можна було відкрити другий фронт. Проте, за його словами, в районі Куп'янська РФ сконцентрувала військове формування чисельністю близько 100 тисяч солдатів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.